Грицький. Підкидок Толстушку. Толстушко, яку передачу віддає на Кривошапкіна. Просто естетична насолода від цього взяття воріт, навіть якщо ви і не вболіваєте за Кременчук сьогодні, або ж навіть якщо вболіваєте за Білий Барс. Погодьтеся, цей пас від Толстушка просто феноменальний. Залишалося лише не зіпсувати, як люблять казати спортсмени, Кривошапкіну. І Кривошапкін не зіпсував. Побачив цей коридор Толстушко, побачив партнера, який в район вусів відкривається. І саме туди передача пішла, позиція вбивча.